Сезон відпочинку у розпалі, але плани на відпустку багатьох запоріжців зруйнувала пандемія коронавірусу. Тим містянам, які потребують оздоровлення у медичних санаторіях, профілакторіях, необхідно зібрати пакет документів та пройти обов'язкове тестування на ковід. А от із цим виникають труднощі, адже дослідження має бути безкоштовним. Втім, не всі види тестів роблять без грошей. Які бувають аналізи на коронавірус і чи потрібно платити за омріяну довідку, розповість перевірена Маргарита Безбородова. До нашої редакції звернувся пенсіонер Анатолій Шкаберін. Запоріжець має пільги, брав участь у бойових діях і управління соціального захисту виділило йому путівку до Кирилівського санаторію-профілакторію – підлікуватися та відпочити. Але виявилось, що для поїздки необхідно зробити тест на коронавірус, а безкоштовно тестувати пенсіонера, за його словами, лікарі відмовились. Ну, не дають мені безплатний тест на вірус. Треба здавати аналіз, 300 гривень оплачувати. Мені главврач сказав, директор, я безплатних тестів не даю. Врач лечащий теж недоволен, губки надуло, от зачем, от ви який скандальний. Я кажу, ну як скандальний, я недавно, днями раніше слышав передачу об этом, що тести безплатно дають. Анатолію Ігнатовичу запропонували альтернативу – або протестуватися у приватній лабораторії за 300 гривень, або в лабораторії, що знаходиться прямо в лікарні, трохи дешевше – за 250. І лише завітавши до лікарні з журналістами, людині нарешті пояснили, що згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, для оздоровлення у профілакторіях необхідно пройти саме ІФА-тест. Тому медики так наполегливо рекомендували лише цей вид тестування. Доктор йому об'яснила, що для того, щоб він пройшов тестування, це не швидкі тести, це йому потрібно як-то по приказам ІФА в основному требує. Ми йому об'яснили, що у нас в поліклініці ІФА на оздоровлення не проводиться безплатно. Ми йому 3 дні пытаемся объяснить, причем объяснить в его интересах пытались, чтобы не получилось, что вас оттуда вернут и у вас же возникнут проблемы. ІФА або тести імунноферментного аналізу покликані виявляти не сам вірус, а антитіла до нього. І дійсно, їх не проводять безкоштовно, згідно того ж наказу МОЗу. Однак шляхи вирішення проблеми є, адже профілакторії, які приймають відпочивальників, залишають за собою право самостійно визначати вид тестування, який вважають допустимим для заселення людей. Виявилось, що для Кирилівського санаторію, куди зібрався Анатолій Ігнатович, підійде і звичайний експрес-тест на COVID-19. Надавши відповідь з профілакторії у медичний заклад, чоловіку експрес-тест зробили одразу і безкоштовно. Процес цей простий. Лікар у захисному костюмі бере кров із вени, кілька хвилин, і результат готовий. На даний момент тест отрицательний. Одна полосочка вверху над буквою С. І скільки чекати, щоб точно був відомий результат? 7-10 хвилин. Результат пацієнт отримує одразу. Медики запевняють, дефіциту тестів немає. І безкоштовними експрес- та ПЦР-тестами лікарня забезпечена до кінця року. Зробити їх можна за направленням сімейного лікаря, якщо є відповідні показання. Симптоми коронавірусу при підготовці до госпіталізації, операції тощо. Анатолій Шкаберін задоволений, що більше нічого не заважає йому відправитися до моря. Мені ускорили цей процес. Цю волокиту не потрібно, яку я бігав 3 суток. Тест негативний, да, від 9-7-20 негативний. Спасибо телекомпанії «Алексу», спасибо. Ну, а лікарі нагадують всім відпочивальникам та тим, хто збирається на оздоровлення. Тести – це не просто ще одна формальність, а запорука безпечної поїздки. Адже пандемія все ще триває.